За цей рік у ставок, що на Рибцях, впали 3 автівки. Для водія ось цієї червоної ниви день аварії став останнім в житті. Надія згадує, коли вперше на цій ділянці сталося зіткнення. Сусід наш загинув, я не знаю, скільки годів, 8 тому, в сентябрі. Це він відкрив рахунок. Він був на своєму екскаваторі. Їхав з гори і теж ж тут. Туди його скинуло. Він не зміг вилізти, зачепився одежею. Останнє ДТП на цьому мосту сталося 9 липня. Водій легкового автомобіля не впорався з керуванням. Машина в'їхала у ставок. На місці аварії сліди від шин та обірваний металевий дріт, який з'єднував поодинокі бетонні стовпці. Я коли їду машиною, я не бачу, хто тут переходить дорогу. Як я можу звідтіля їхати зі швидкістю 80 на годину і бачити, хто тут йде через дорогу, і он там, де зелений двір, гальмувати? Ніяк. Я просто повинен їхати повільно. З того боку те саме. Встановленням дорожніх знаків, розміткою, встановленням світлофорів, відбійників і іншим ми не займаємося. Є відповідні органи, які цим займаються, і вони отримують свою зарплату за свою роботу. Якщо це в межах міста, це відділ житлово-комунального господарства Полтавської міської ради. Журналісти Суспільного пішли в управління ЖКГ, щоб дізнатися, хто відповідає за цю ділянку дороги. Ну чого ви тікаєте? Хто відповідає за відрізок дороги на мосту у Рибцях, дізнаємося у заступника міського голови Андрія Ляміна. Знайдіть в орендарі, хто орендар, хто відповідає за цю територію. І у них запитується, чому там немає знаків, не огорожено. Але ж це дорога, тобто вони, якщо вони орендують ставки, то вони ж повинні опікуватись лише ставками, правильно, але не дорогою, яка побіля них. Я що ще раз скажу, ця територія, ця ставки, це дамба, це не дорога, це дамба. І якщо це дамба, то що? Ну, воно ж в оренді зі ставками, що ми ще раз знайдіть черендарі. Ну, причому тут, звісно, ЖКХ. Далі звертаємось до агентства місцевих доріг Полтавщини. Це комунальна власність, відповідно, вони знаходяться на балансі міста. Вся інфраструктура, яка входить, тобто це знаки, це розмітка, балансоутримувач, тобто якщо ви кажете про цю дорогу, то це не наше через питання. Якщо це в загальному контексті, то, звичайно, балансоутримувач, неважливо, це комунальна, чи наша дорога, чи служба автомобільних доріг, орган, на якому він перебуває на балансі, відповідальний за повністю всю інфраструктуру. Нагадаємо, з початку року на цьому відрізку дороги сталося 3 аварії. Статистики зіткнень на мосту за останні 10 років у поліцейських області немає, адже Національна поліція існує 2,5 роки. А служби Державтоінспекції, яка фіксувала такі зіткнення, вже не існує. Валерія Рибалка, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.